Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. 191 новий випадок COVID-19 зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі, Марганці, Кривому Розі, Кам'янському, Новомосковську та Синельниковому. Загалом, з початку пандемії на Дніпропетровщині лабораторно підтвердити коронавірус у понад 140 тисяч мешканців. В Україні за минулу добу діагностували більш як 3300 недужих на корону. Лідерах за темпами поширення хвороби – Київ, Харківська, Львівська, Одеська та Луганська області. Темпи поширення COVID-19 набирають обертів, тож Кабмін вніс зміни до постанови і затвердив нові карантинні правила. Тож, при запровадженні в Україні локдауну вакциновані громадяни матимуть низку привілеїв. Насамперед будуть два COVID-сертифікати – жовтий для тих, хто отримав одне щеплення, і зелений, що означатиме повну вакцинацію. Документ також міститиме інформацію про ПЛР-тест і одужання від коронавіруса. Щодо роботи кінотеатрів, кафе, спорт залів та інших закладів, то в жовтій зоні вони працюватимуть, якщо там будуть імунізовані 80% співробітників. У червоній зоні працюватимуть лише ті заклади, де вакциновані 100% співробітників двома дозами. Сертифікати про щеплення повинні також мати відвідувачі цих закладів. Нові норми набудуть чинності за тиждень після публікації документа. Задачі дві – врятувати людей і не дати впасти економіці. Чим це можна зробити? Вакцинацією. Чи потрібен нам локдаун? Якщо всі вакцинуються свідомо і відповідально до цього підходять, не потрібен. Чи локдаун вплине на економіку? Вплине. Ми не хочемо, щоб економіка... Ми тільки набрали темп зростання, хороший темп. Ми хочемо його зберегти. Тому я буду раз за разом закликати українців, закликати людей вакцинуватися, не переживати. Вакцини, які є в Україні, надійні, ефективні і безпечні. Тому вакцинація – це насправді єдиний вихід сьогодні для того, щоб побороти пандемію, побороти наслідки і не дати Україні знову зайти в економічні негаразди, в економічну кризу, пов'язану з цією пандемією. Півтора мільйона гривень виділили цьогоріч на боротьбу з амброзією з міського бюджету. Роблять це по-новому. Алергенну рослину оприскують хімічним препаратом. Його випробовували торік у чаплях. Експерти кажуть, від хімікату гине лише амброзія. А для всіх інших рослин, комах та тварин він безпечний. Тому цього сезону препаратом вже обробили майже 10 гектарів. Насамперед з карантинною рослиною борються поблизу лікарень, дитсадків та шкіл. Загалом у Дніпрі треба оприскати понад 150 гектарів, де росте алергенна трава. У міськраді сподіваються впоратися з цим за 3 роки. Це є нешкідливий метод. Препарат на основі мінеральних солей. Отримав висновки санітарної експертизи. Немає впливу ні на ґрунти, ні на навколишнє середовище. Ні на, навіть вони провіряли, ця фірма провіряла навіть на вплив на черв'ячки, які є в ґрунті, на живі організми. Рослина впадає в коматоз, зупиняється процес генерації пилку, тому що препарат абсорбує сам пилок, він не попадає в повітря. Навіть якщо, як ви бачите, зараз іде активна фаза цвітіння, це саме відповідальне, чим страждають люди. І наступна ще особливість, що зупиняється процес утворення або дозрівання насіння. Світлі коридори, яскраві і комфортні класи, сучасне обладнання. Новий навчальний рік учні Дніпровської школи номер 104 розпочали в модернізованій школі. Заклад капітально відремонтували вперше за більш ніж півстолітню історію закладу. Підрядники оновили навчальні кабінети на обох поверхах, модернізували спортивну та обідню зали. Зробили 2 санвузли, окремі для хлопців та дівчат. Замінили також всі внутрішні комунікації, у коридорах та на сходах уклали кафе. У класах лінолом. Вхід до школи обладнали пандусом з підігрівом, аби взимку не замерзав лід. Зараз робочі завершують наводити лад у дитсадку при школі і облаштовувати навколишню територію. Більше всього в нашій класній кімнаті мені подобається, дуже колір, дуже подобається, дуже приємний до очей. Подобається наша нова їдальня.
також дуже гарний колір. Спортивний зал. У нас тепер дуже гарний, просторий спортивний зал. Діти ще не розуміють, як треба себе поводити в таких от стінах в шикарних. Вони ходять ще під враженням, під великими, стараються все так охайно до всього ставитися, тому задоволені. Прагнуть долетіти до небес. Дніпровські студенти здійснили перший в Україні успішний запуск надлегкої ракети на 6,5 тисяч метрів, а іншу спробували взагалі відправити до космосу. Старт здійснили на полігоні Павлоградського механічного заводу. Над втіленням своєї мрії хлопці та дівчата трьох факультетів і коледжу Національного університету Гончара працювали 2 роки. Розробники розповідають, не всі випробування були вдалими, але вони не здавалися. А останні результати надихають працювати далі, бо ж їхнє головне завдання – розробити ракету, яка доправила аналоговий супутник на навколоземну орбіту. Більше всього складнощів виникає при відпрацюванні двигунів. Це займає близько півроку. Напевно, із цих 1,5 року, які ми витратили на розробку цих ракет, півроку ми розробляли двигуни. Бувають і аварійна робота двигунів, і ми маємо забезпечити все ж таки надійну роботу. Також можна за допомогою надлегких ракет проводити різні випробування у сфері там біології, географії, проводити якусь зйомку, якісь заміри, натуральні перевантаження. Мистецтво чи вандалізм? Щодня дніпрян зустрічають у місті все більше візерунків, картин та пейзажів. Вуличні художники беззупинно приховують кольорами буденність, спонукаючи стріт-арт-хантерів гуляти містом і полювати за новими муралами. Усі стінописи різні. Є малюнки, що можуть стати в ряд із шедеврами, натомість інші зовсім не додають Дніпру ані барв, ані краси, ані позитиву. Тож, як розмежовувати красу та варварство, знає Анастасія Вільхова. Дніпровське мистецтво давно вийшло за рамки полотна. Роботи малювальників не тільки красуються по всьому місту, але й потрапили під приціл стріт-арт-хантерів. Це такі мисливці на вуличне ремесло. Вони шукають роботи художників на вулицях, фотографують їх та несуть у народ. Марія – одна із перших полювальниць на міський арт. Захоплюватися невеличкими малюнками почала у 2012 році. І за 6 років хобі стало приносити гроші. Зараз Маша не тільки пильнує за стріт-арт-новинками, але й читає лекції, де ділиться з охочими своїми знаннями. Мне всегда были интересны муралы, какие-то рисунки на стенах, надписи. Мне было интересно, что это за люди их делают, что их заставляет их писать, какие мысли за этим стоят. Та не всі стінописці хочуть бути відомими. Є графітчики, які малюють на об'єктах і таким чином наносять шкоду. І аби уникнути відповідальності, ховаються. Але у багатьох авторів є відкриті акаунти в соціальних мережах. Один із відомих місцевих муралістів – Тимур Левін. Він творить під псевдонимом Тімо. Роботи художника прикрашають Дніпро, Кам'янське та Петриківку. Одна з найвідоміших – українка на Сорокозацькій вулиці. Чоловік, який займається іменно стріт-артом, він ніколи не буде рисувати на новому фасаді, в которые вложили люди и силы, и деньги, и время. Если это старая стена, испорченная, не приведенная в порядок департаментом ЖКХ, которая просто вот в ужаснейшем состоянии, то я считаю, что эта стена даже нуждается в какой-то там обновлении. Не тільки візерунки, але й просвітницький стріт-арт красується на міських вулицях. «Слово на стіні» – унікальний літературний проєкт. Він відтворює цитати з творів дніпровських авторів. І хоча живопис носить повчальний характер, роботи команди «Слова» нерідко закрашують та псують. Люди намагаються боротися, люди чомусь борються з арт-проявами такими. Їм цікавіше гвалтувати це все мистецтво, цю всю культуру і замальовувати її, наприклад, наркотичною рекламою. Чи легально малювати на вулицях? Це загальновідомий факт. Весь стріт-арт незаконний. Втім, в місті спеціально створили меморандум, щоб налагодити діалог з художниками, підкреслити цінність міського середовища і визнати вуличне мистецтво його частиною. У нього має бути свобода определена у художника, тому він може рисувати. Вот согласно этому меморандуму он смотрит, где он хочет нарисовать, не нарушит ли он этот меморандум и все. В любом случае, мурал это
не всегда украшает город. Да, тут надо очень грамотно поступить. Дівчинка-переселенка Сфінкс, Янгол, Супермен. На міських вулицях наразі красуються до сотні муралів. Найвидовищні малюнки наче вітають сонячного гостей набережної. Там з 2017 року на будинках вздовж Дніпра замість напису КПСС – живописний стінопис. Мені дуже подобається на Фрунзенському, там дуже красивий мурал. Їх не так-то і багато, але те, що я бачила, там дівчинка, по-моєму, з мороженим. Вона прикольна. Взагалі мурали мені подобаються. Ті, що є от на... Там, здається, на Фабра, чи як він називається вулиця, красивий мурал. Я вважаю, що це добре, що вони є. Та найцікавішого, скоріше за все, ви не знайдете на головних вулицях. Тому починайте наново досліджувати власний двір і незнайомі райони, розглядати дахи і ходити таємничими стежками. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.